20,3% українців вже проголосували на позачергових парламентських виборів. Такі дані останні ЦВК. У Центр виборчкомі за ситуацією по країні продовжує стежити наш кореспондент Ольга Скотникова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Оля, де голосують найактивніше? Взагалі в ЦВК відзначають рівень організації цих виборів як один із найвищих за всю історію незалежної України. І це незважаючи на окупацію Криму і на окупацію частини Донбасу. Нагадаю, щойно відбувся брифінг Жанни Усенко-Чорної, і от оприлюднили, режисери можуть показати табло, на яких видно найбільш інтенсивний зелений колір. Це ті області, де голосували найбільш активно виборці на цю хвилину. І прошу, Жанна Усенко-Чорна. Ми можемо спостерігати таку більшу активність у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Хмельницькій та Сумській областях. Київська область, зокрема, становить понад 24%, Черкаська область – 25,84%, Кіровоградська область – 26,25%. І на сьогодні це найвищий результат. І також було сказано про те, що в 9 округах на Донеччині не проходять вибори та в 6 округах на Луганщині. Природно, що і на Донеччині, і на Луганщині одна з найнижчих явок. Це на 12-ту годину. Донецька область 14,37%, Луганська 15,79%. І також на цьому ж рівні місто Одеса 14,45%. Також вже проголосували 3 закордонні округи. В Австралії голосували 4% від українських виборців, які там зареєстровані, в Кореї 32% і в Японії 25%. У мене все на цю хвилину. Дякую, Ольга. Це була наш кореспондент Ольга Скотникова з останньою інформацією із Центру виборчкому.